Усім глядачам доброго вечора. На телеканалі «Віта» час новин. День сьогоднішній був багатий на такі події. Квадратні метри в обмін на оборону. Бандерівців у Вінниці не знайшли. Український уряд пішов в люди. Сьогодні Кабінет міністрів повним складом разом із прем'єром Арсенієм Яценюком провів у Вінниці цілий день. Перше, куди навідалися – на Калинівську базу «Ягуару». Днями спецпризначенці повернулися зі сходу після участі в антитерористичній операції. Урядовців чекали із нетерпінням, адже в столиці мали вирішити, як же саме віддячить держава своїм оборонцям. Результат порадував. Всіх учасників АТО прирівняли в статусі до учасників бойових дій, а родинам загиблих під час операції виділили квартири. Лариса Бондар знає більше. Квартири для бійців Національної гвардії України отримали дві вінницькі військові частини – три – Калинівський ягуар і одну – внутрішні війська. У них заселяться ті, хто брав участь у антитерористичній операції. Сертифікати на житло командирам батальйонів вручив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Ми з багатьом з вами зустрічалися в Слов'янську. Не всіх я міг побачити в лице, тому що хто в касках, хто в балаклавах був, але відчув вас серцем. Ви достойні, сильні і мужні люди. У нас була серйозна розмова з чоловічими словами, але після цієї розмови, що було сказано вам, було не просто почуто, але й дещо зроблено. Квартири надаватимуть військовослужбовцям відповідно до черг на житло. Це перші квадратні метри, які ягуарівці від держави отримали за останні 14 років. У батальйоні 80 бійців, які потребують жилплощ. 50 з них брали участь в АТО. Всі квартири будуть службові. Лише з часом бійці матимуть право їх приватизувати. Якщо зараз дати людині квартиру, просто дати, і отримати статус учасника бойових дій, то завтра людина вже не буде служити. Ще 5 сертифікатів на житло виділили Міністерство оборони. Вони для родин військовослужбовців, які загинули в ході антитерористичної операції. Питання забезпечення вінницьких оборонців житлом в Кабміні лобіював віце-прем'єр Володимир Гройсман. Коли важко, коли тяжко, країні потрібні герої. Герої, які віддають частину себе для збереження миру і життя іншого. Ви справжні герої. Калинівським ягуарівцям від міністерства вручили ще нагрудні знаки та грамоти. Прапорщика Свергуна Андрія Васильовича. Для підняття духу спецпризначенців їм на 80% збільшили грошове забезпечення. Окрім того, законом надали статус учасників бойових дій всім тим, хто захищав цілісність країни на Сході. Виконав прем'єр-міністр і те, що просили у нього ягуарівці у Слов'янську. Спецпідрозділ отримав нову техніку. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта». Спостерігати за пересуванням урядового кортежу могли і журналісти зі східних та південних регіонів України. До Вінниці вони приїхали у триденне відрядження, аби на власні очі побачити, чим живуть у регіонах, якими сьогодні лякають півкраїни. Візит медійників став можливим завдяки проекту «Інтерньюзу» під назвою «Схід-Захід» редакції «За обміном». Головна його мета – розвінчати міфи, що склалися у представників Сходу щодо тих регіонів, де переважна більшість городян підтримували Київський Майдан. До Вінниці приїхали 13 журналістів, найбільше їх вразила робота громадського транспорту, зокрема, інтервал руху та швейцарські трамваї. Також гості ознайомилися із роботою місцевих засобів масової інформації та поспілкувалися із керівниками мерії і обласної державної адміністрації. А тим часом на зворотньому шляху із Калинівки урядовий кортеж завернув на зброярський завод «Форт» і у прозорий офіс, що на Вишенці. Після цього адміністративний актив області разом із міністрами зібралися в залі облдержадміністрації на виїзне засідання уряду. Там Арсеній Яценюк заявив, вінницький досвід в наданні послуг населенню тепер перейматиме вся країна. Зиск з візиту прем'єра отримав і «Форт». Далі більш докладно. Клони вінницьких прозорих офісів з'являться в Україні. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк забажав, аби створили їх в кожному населеному пункті. Ефективність роботи міських центрів адміністративних послуг перевірив особисто. Систему на правах господаря презентував прем'єрові колишній вінницький мер Володимир Гройсман. Дивіться статистика. Вересень 2014 року звернулося 1,3 мільйона людей, тобто при 370 тисячах населення. І дивіться, середній час очікування в черзі 22 хвилини, середній час обслуговування 12 хвилин. Це реальні цифри, реальна система, яка працює в режимі онлайн.
Вінницьке ноу-хау зацікавило міністрів. До його впровадження планують підійти якнайшвидше. Обіцяють сприяти регіонам у фінансуванні програми. Звернення до кожного голови міста, виконувати постанову, всі під один дах, всі в прозорі офіси, максимально 30 хвилин на обслуговування людини, без корупції, без хабаря. Протягом 5 років уряд блокував створення таких відкритих центрів надання адміністративних послуг, тому що кожна служба хотіла мати окремий закритий кабінетик, де можна взяти хабар, де можна людину тримати днями і не вирішити питання. Про прозорі офіси говорили і на виїзному засіданні Кабміну, що відбулося у Вінницькій облдержадміністрації. Губернатор Анатолій Олійник попросив у урядовців виділити 65 мільйонів гривень на придбання обладнання для хірургічного комплексу обласної лікарні імені Пирогова. При відповідному фінансуванню до осені можна завершити введення повністю в експлуатацію з медичним обладнанням, з усім, освоєння коштів. Перевірте, будь ласка, цю інформацію. Добре, щоб ми мали реальну картину по тому, щоб ми будували хірургічні комплекси, а не приміщення. І тоді я дам відповідні вказівки. А от про підтримку Вінницького заводу «Форд» оголосили одразу. Пообіцяли сприяти у виділенні кредиту під державні гарантії. В розмірі 100 мільйонів гривень видати державну гарантію і забезпечити дане підприємство кредитом для збільшення обсягів виробництва і для переоснащення української армії, українських збройних сил. Під час засідання члени Кабміну ще схвалили проект закону про засади державної регіональної політики, що має посприяти розвитку регіонів. Це один з нормативних актів урядовій компанії по децентралізації влади. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта». Податкова амністія не за горами. Кабмін уже підготував законопроект. Про це заявив перший заступник міністра доходів і зборів Ігор Білоус. Якщо проект затвердять, 15% від суми зниженого податку на прибуток та ПДВ підприємства обов'язково сплачуватимуть до бюджету. Решту вважатимуть погодженими. Як пояснив урядовець, після внесення поправки до податкового кодексу відповідну суму треба буде сплатити за 90 днів. Під амністію потраплять підприємства, що утворилися до 1 січня 2014 року. В міністерстві прогнозують, законопроект затвердять найближчим часом. Ну а ми продовжуємо наш випуск, зокрема, далі торкнемося таких тем. Псевдоконституція для псевдореспубліки. Міняємо леза на колеса. Президент, обраний на позачергових виборах 25 травня, буде мати повний 5-річний термін повноважень. Таке тлумачення дав Конституційний суд. По роз'яснення нардепи звернулися ще наприкінці квітня, питали, чи не буде діяти норма, що передбачає проведення виборів президента у березні 2015 року. Таки не буде, пояснили судді. Тим часом соціологи дійшли висновку, що менше половини українців вірять у чесні вибори. Провели відповідне опитування. Воно демонструє також і те, що 77% українців, з яких 70% жителі охопленого сепаратистськими заворушеннями Сходу, не хочуть розпаду країни. Самопроголошена Донецька Народна Республіка прийняла Конституцію. За нею ДНР є парламентською республікою з двома мовами – українською і російською – і може приєднатися до іншої держави. Серед релігій – першість за православ'ям. Згідно із цим документом, Верховна Рада Республіки формує Раду міністрів та призначає її голову, а також приймає рішення про їхню відставку. Виняток – то звільнення міністра оборони ДНР, глави Служби безпеки і міністра внутрішніх справ. Тим часом представники інформаційного супротиву повідомляють, що із достовірних джерел стало відомо, що російські війська підтягують до кордонів з Луганською областю. Командири цих частин отримали наказ знаходитись у повній бойовій готовності до початку так званої миротворчої операції на території України. Ну а 18 травня в Україні оголошено Днем боротьби за права кримсько-татарського народу. Такий указ підписав ВО президента Олександр Турчинов. Рішення прийняли, враховуючи, що через 70 років після депортації татар із Криму народ знову таки опинився під тиском російської влади і зазнає дискримінації на рідній землі. Ну а у Вінниці активізувались колектори. Під час революційних подій їх і чутно не було. Ну а сьогодні ж знову взялися вибивати борги із громадян, що завинили банкам по кредитах. Фахівці закликають бути обережними і не піддаватися на їхні шахрайські схеми. Як захиститись від колекторського тиску? Дивіться далі.
Отримати кредит у банку сьогодні неважко. Гроші дають навіть без довідки про доходи. Жанна Шилик запозичила 40 тисяч гривень. Майже рік платила справно. Та варто було декілька місяців не погасити внесок, як до рідних та знайомих почали приходити смски та дзвінки з погрозами. Коли ж звернулася до банку, дізналась, її справу передали колекторам. Давали номер колекторів «Укрборг», це ще я говорила вже, і кажуть, тільки з ними рішайте питання. Потім виявилось, що все-таки моя справа продана, передана, яким чином, ні документів, нічого. І якщо на той час в мене був борг десь 42 тисячі, там 900, я не пам'ятаю скільки точно, то на даний час вже 69 тисяч. А у Анжели Крижавчанін війна з колекторами триває не перший рік. Жінка оформила іпотеку у банку, який згодом зник. Замість нього з'явились два товариства. Вони і почали вимагати гроші. А нещодавно Анжелі повідомили, квартира їй більше не належить. Мені прийшло письмо, що ви не являєтесь вже квартирою наймачем, а є вже новий хазяїн, кредитні ініціативи і все. І потім з обленерго прийшло мені письмо. І я була просто, звісно, дуже удивлена. Ніяких судів не було. Нічого такого, що могли взяти просто так, відбрати квартиру, нікому нічого не сказав і не предупредив. Ці документи після перевірки виявились липою, говорить адвокат потерпілої. Це одна із шахрайських схем, так само, як і передача справ новим кредиторам. Ця передача є незаконною. І чи до будь-якого людини звернулися в такий спосіб, як до Крижавчанін, що є нібито вже переоформлено, да? Чи звернулися до суду, це є незаконно. І з цим треба боротися і пам'ятати, ні в якому разі не йти, як кажуть, по їхнім стопам, тобто, що це нібито новий кредитор. Це не новий кредитор, це новий шахрай. Передача можлива, але вона можлива тільки тоді, коли той, хто приймає, має ліцензію. Це раз. Друге, коли він оплатив борг. Крім того, слід пам'ятати, що дзвінки та смс не є законним способом повідомлення клієнтів, наголошує юрист. У разі їх надходжень радить звертатись до правоохоронців чи суду, адже діяльність колекторів в Україні не є регламентована і всі їх дії поза законом. Оксана Светенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Роледром та роликова школа запрацювали у Вінниці сьогодні. Вчать їздити на роликах у торгівельно-розважальному центрі «Мегамол» на тамтешній льодовій арені. Лід розтопили, а замість нього поклали спеціальне покриття. Одночасно на роледромі зможуть кататися від 150 до 200 чоловік. Сьогодні був перший день його роботи. Для усіх бажаючих катання було безкоштовним. Однією з перших на роледром вийшла наша Олена Гук. П'ятирічна Олеся з самого ранку разом з матусею та сестричкою вирушила на щойно відкритий роледром. Дівчинка точно знає, що там робитиме. Кататися. Роледром облаштували на місці колишньої льодової арени. Лід розтопили, замість нього постелили спеціальне спортивне покриття з поліпропілену. Воно зібране з модулів і абсолютно безпечне для ролерів. Таке покриття дозволяє максимально знизити ризик травматизму. І навіть при падінні забої не будуть такими сильними, як якщо, наприклад, ребенок упаде на асфальт во время катання. Безпечними є і роликові ковзани. Їх закупили 360 пар. Найменший розмір – 26, найбільший – 52. Всі з матеріалу, що дихає, тож спеціальних шкарпеток не потрібно. Маємо ролики, маємо колеса і маємо підшипники. Звичайно, протягом, якщо їздити довго на роликах, то, звичайно, підшипники – це якби, всі ми вчили механіку, вони розшатуються. І основним показником – це є шат самого колеса. Якщо немає шата колеса, то якщо ви просто на відстанці будете їхати, можна не переживати про те, що ви впадете на рівному місці. Тут завжди плюс 16. Роликова арена поділена на дві зони. Одна для екстремалів, на ній 4 гірки для акробатичних трюків та стрибків, інша для пошатківців, аби вони не позбивали один одного. Ольга Перзина вперше стала на ролики, як ними управляти ще не зрозуміла, але задоволена. Ну, я ще з дитинства мріяла покататись на роликах, але сьогодні трошки страшно. Просто страшно, що щось поламається. А ось Володимиру вже не страшно. Наприкінці минулого року чоловік вперше почав кататися на ковзанах, а тепер взявся за ролики. Сьогодні дебют. Мені 52 роки.
а нужно для того, чтобы я не старел духом прежде всего. Опанувати роликовий спорт нескладно, певен Павло Завірюха. Викрутаси на них він виписує вже 10 років. Каже, це цікаво і корисно. Це координаційний дуже спорт, він розвиває м'язи ніг, м'язи тіла. Ти можеш підтримувати себе у формі, у тонусі. І це дуже популярно серед молоді. Роликова арена працює щодня з 10 до 23 години, ціни демократичні. 15 гривень з прокатом роликів, тариф безлімітний, тобто неограничене час. Вы можете кататься на роликовой арене, это по будням. 10 гривен – это без проката роликов. И на выходных этот тариф составляет 24 гривны с прокатом и 20 без проката. Азам катания на роликах новичків безоплатно навчить инструктор. Для тех, кто бажает піти далі, дорога у роликову школу. Вона вже працює. Олена Гук, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Ну а зараз інформація для тих, хто завтра таки планує приєднатися до великої вінницької родини під час святкування Дня Європи. Із 14 години до 16 рух транспорту в обох напрямках по вулиці Соборній буде перекрито. Від перехрестя із вулицею Козицького до Рози на Театральній транспорт буде йти в об'їзд по Театральній Чорновола, Київській, а також Гоголя, Червоних партизанів та Свердлова. Ну а синоптики радять гостям свята таки прихопити із собою парасольки. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями, вдень дощ, місцями гроза та град. Вітер східний 5-10 метрів за секунду, подекуди шквали до 15-20 метрів за секунду. Вночі 9-14 тепла, вдень стовпчики термометру сягнуть позначок 19-24 вище нуля.